Громадянин РФ, який проживає на прикордонні Сумщини, отримав пропозицію про негласну співпрацю із російськими спецслужбами напередодні повномасштабного вторгнення. Після 24 лютого 2022 року зловмисник розпочав збирати інформацію про сили оборони в прикордонні Сумщини. Отриману інформацію він наносив у вигляді міток на фізичну карту під час особистих зустрічей зі своїм куратором з ФСБ Російської Федерації на території Росії. Для цього фігурант приховано перетинав державний кордон так званою «зеленкою». Слідчі вже скерували до суду обвинувальний акт стосовно російського агента на Сумщині. За вчинення такого злочину Кримінальним кодексом України передбачене покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 12 років.